Ажіотаж навколо сім'ї відомої співачки Ані Лорак не вщухає. Після того, як її чоловіка помітили в одному з нічних клубів в обіймах молодої дівчини, увага преси і громадськості зосередилася на цьому скандалі. Пізніше стало відомо, що дівчиною, яка склала компанію Мурату, виявилася київська тусовщиця Яна Біляєва. Дівчина також взяла участь в конкурсі краси «Міс Україна Всесвіт-2018». Ані Лорак ніяк не коментує ситуацію, що склалася. Шанувальникам співачки залишається лише шукати підказки і натяки зірки в її публікаціях у соцмережах. Мурат також ділиться з фоловерами фото, а нещодавно у своїх інстаграм-сторіс він розмістив короткий ролик, на якому їх з Ані Лорак дочка Софія дуріє під пісню «Мами, я же говорила». А Мурат знімає це на відео, тож, можливо, ще не усе втрачено.